Банк України від сьогодні відмовляється від індикативного курсу гривні. Його визначали після того, як кожен банк подавав заявку, в якій вказував курси валют. Часом різниця між заявленим курсом та реальним сягала 20-30%. Тож віднині НБУ подаватиме той же курс, що і на міжбанку. І валютні операції проводитиме лише з Нафтогазом України, найбільшою державною компанією. Також НБУ пропонує закрити небанківські обмінники і знімає всі обмеження на валютні операції. 2% податку на пенсійний фонд залишаються. Всі ці ініціативи мають стабілізувати економіку, заявила голова НБУ Валерія Гонтарєва. Тим часом міжбанк відкрився сьогодні падінням гривні. Долар купували по 16,84, а продавали по 17,04. Это не свободное курсообразование. Это поиск равновесного курса. Я могла бы даже сказать, в тепличных условиях с точки зрения того, как Национальный банк окружил банковскую систему через административные методы и